Скандал навколо виборів нового очільника Інтерполу набирає обертів. А все через те, що очолити міжнародну кримінальну поліцію може росіянин Олександр Прокопчук. Зараз він віце-президент Інтерполу. Сам етнічний українець, родом з Житомирщини, але саме Україна чи не найбільше протестує, щоб цей російський генерал-майор очолив Інтерпол. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков напередодні навіть заявив, Україна вийде з поліцейської структури, якщо нею керуватиме росіянин. Вибори вже завтра. Хто такий Олександр Прокопчук і чому його президентство може стати початком кінця Інтерполу, розкаже наша Тетяна Сулій. Це російський генерал-майор родом із України Олександр Прокопчук. Свою кар'єру він розпочав із Житомирського обкому комсомолу, далі Москва і посада в управлінні по боротьбі з економічними злочинами, найкорумпованішій структурі Росії. У 2003-му Прокопчук приміряє військову форму, а вже в 2011-му керує російським бюро Міжнародної організації кримінальної поліції. А тепер має великі шанси очолити Інтерпол. І це буде початком кінця цієї організації, вважає голова Меджлісу Рефат Чубаров. У разі очолювання Інтерполу представником Росії, Інтерпол стане ще одним інструментом в руках тоталітарних і авторитарних держав, за допомогою якого вони будуть здійснювати вже глобальне порушення прав людини не лише в своїх країнах, а у світі. Нового керівника Інтерполу делегати від 192 країн світу обиратимуть завтра на Генасамблеї Інтерполу, де Україна робить все можливе, щоб ним не став Олександр Прокопчук. Делегація на чолі з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим і робить все залежне для того, щоб довести позицію всім 192 країнам-учасникам цієї організації про те, що обрання президентом Інтерполу генерал-майора російської поліції Олександра Прокопчука насправді є гібридною загрозою для всього світу. Вони показують абсурдність багатьох спроб Російської Федерації задіяти міжнародні механізми Інтерполу, зокрема так званий механізм Red Notice, червоної картки для переслідування політичних опонентів. Червона картка в Інтерполі – найжорсткіша вимога про розшук злочинця, негайний його арешт і екстрадицію. Своєю пристрастю до цих самих червоних карток і знеславився за останні 2 роки на посту віце-президента Інтерполу Олександр Прокопчук. Такі картки свого часу отримав опонент Путіна, бізнесмен Михайло Ходорковський. Зробити генерал-майора Росії президентом Інтерполу – це просто пустити козла в город. Ми чудово знаємо, як Росія вміє фабрикувати справи по наших політв'язнях. Ми бачили, як, наприклад, переслідували Арсенія Яценюка. Спочатку вони піддали жахливим катуванням Клиха і Карп'юка, щоб вони дали покази, що Арсеній Яценюк є терористом, який воював в Першій чеченській війні. Брат претендента від Росії на пост президента Інтерполу Ігор Прокопчук виявився не менш успішним на міжнародній арені. Вже 8,5 років він працює в ОБСЄ і, на відміну від старшого брата, представляє там інтереси України і, за інформацією українського МЗС, робить це бездоганно. Ця війна розкидала по обидві сторони лінії фронту друзів, близьких, родичів. Але за весь час після початку російської збройної агресії проти України не мали місця жодні дії, які могли б скомпрометувати постійного представника України при ОБСЄ Ігоря Прокопчука, так само, як і завдати шкоди національним інтересам України. Якщо прогнози впливових західних видань справдяться і президентом Інтерполу стане російський генерал-майор Олександр Прокопчук, під контроль Кремля остаточно перейдуть усі секретні бази, констатують в МВС. І тоді політично вмотивовані переслідування особистих ворогів Путіна стануть нормою для Інтерполу. На знак протесту проти президентства Прокопчука Україна заявила про готовність вийти з міжнародної кримінальної поліції. Про це сьогодні Арсен Аваков говорив із генсеком Інтерполу Юргеном Штоком. Так само, на думку депутата Європарламенту Ребекки Хармс, варто буде вчинити і всім країнам Євросоюзу. Тетяна Сулій, Нікіта Проскурін, Максим Кондратенко, Заман, АТР.